Вітаю всіх! В ефірі програма «Така, як є» і я її ведуча Марія Бурдяк. Сьогодні до мене завітали всю студію танцівники, а саме півфіналісти та фіналісти чемпіонату світу, що відбувався у Голландії з бальних танців. Давайте я вас познайомлю з цими чарівними танцівниками. У мене сьогодні в студії Олена Савчук, Володимир Захаренко, Костянтин Гоголь та Христина Щур. Вітаю вас, рада вас бачити, привіт вам, як ваш настрій, як ваші емоції, ви нещодавно повернулися і побачу тут із медалями, і такі бадьорі, тримаєте гарну осанку. Оленка, розкажи, будь ласка, про цей чемпіонат, які емоції переповнювали, і ви танцюєте в парі. Розкажи, як це все відбувається. Спочатку, коли ми навіть самі були їхали до дорозі, було спочатку дуже страшно. І перед тим, як виходити на паркет, і як оголошували, хто побував в фінал, хто ні. Але більшість дуже так зашкалює емоції, дуже так. Скільки ти часу займаєшся бальними танцями? Приблизно 6 років. Який танець готували? Що це був за вид? Ча-ча-ча, вальс? Чи це були змішані стилі? Було 2 дні латиноамериканської програми. Це ча-ча-ча, самба, румба, пасадобль і джайв. А стандарт був теж 2 дні. Вальс, танго. Віденський вальс, фокстрот і квікстеп. Розкажи, як тобі працювати з твоїм партнером? Чи підтримує він тебе? Так, дуже. Володя, в тебе дуже багато різних медалей. Розкажи про них, як готувався до саме чемпіонату світу. Готувалися ми дуже старанно, приблизно 3 місяці. І це було дуже хвилююче готуватися. Як ви збиралися туди, в ту мандрівку? Чи сподобалася вам Голландія? Чи сподобалося те місце, де проходив сам конкурс? З ким познайомилися? Голландія – дуже красива насправді країна. Там дуже гарні краєвиди. І фотографії гарні. Гарні фотографії. Розкажи про свої медалі. Що це в тебе за медалі? Ці медалі – одна за фінал чемпіонату Нідерландів, а одна за фінал чемпіонату світу. Покажи, продемонструй нам їх. Класно, то одна ти кажеш, що... Це за чемпіонат Нідерландів, а це за чемпіонат світу. Круто. Ну, ти молодець. Як тобі танцюється? Чому саме вибрав саме танці? Тому що коли ще я почав ходити ще з садочка, і мене мама віддала на перше заняття. Мені сподобалось, я зразу зрозумів, що це мій вид спорту, в якому я повинен займатися. Круто. Круто. Костя, як з'явилися танці в твоєму житті? Як готувався саме до чемпіонату світу в Голландії? Готувався я до світу чемпіонату в Голландії, як сказав Вова, так само. Насичена була підготовка. Скільки разів на тиждень ви сходилися в тренажерний зал? Десь 5 разів в тиждень або 4. Ого! Це неймовірно. Як танцювалося? Що найбільше сподобалося? Чи познайомилися з іншими представниками, з інших країн, можливо, з інших міст? Ми, звісно, не... Не хотіли знайомитися. Ви всі були конкурентами? Да. А з яких країн ще були представники? Було з багато Америки, Германії, Польщі, Росії, з Англії. Багато ще з якихось країн. У фінал хто увійшов? Скоріше всього, всі українці і тільки один американець. Ого, то ми найтанцювальніша нація, можемо так сказати. Так, я б сказав би, що це чемпіонат України у Нідерландах. Бомба! Який танець готували? Тобто який стиль? Яку програму? Чи ви кілька танців танцювали? Всі 10 танців. Всі 10 танців? Тобто всю програму? Тобто 2 дні латиноамериканська програма і 2 дні європейська. Ага, що можеш сказати про свою партнерку Христину? Дуже красиво і дуже танцювальна. Я знаю, що для неї це вже 2-й чемпіонат світу, бо вона вже їздила з Вовою вже на чемпіонат світу ще довго. Ага, ще давно. Христинка, як твої емоції? Що найбільше було найскладніше? Можливо, якийсь танець із тих 10 був найскладніший? Було складно, що ми ніби переживали, руки тряслись і всяке таке. А потім ми виходили на паркет і треба було там робити емоції.
Навіть не знаю. Ну, було складно танцювати деколи, дуже переживали, щоб попасти в фінал, щоб гарно станцювати, щоб не підвести тренерів, ну. А можливо, у тебе є якийсь найулюбленіший танець із програми? Ну, якщо стандарту, то мені дуже подобається квікстеп. А якщо з латиноамериканської програми, то мені подобається ча-ча-ча. Чи бачиш себе, Оленка, в майбутньому хореографом? Так, хочу стати хореографом побальних танців. А ти, Володя, про що мрієш? Також стати хореографом побальним танцям. Круто, Костя. Чи відрізняється твоя мрія від інших? Чи хотів би бути чемпіоном світу просто побальних танців? Ну, просто чемпіоном світу, я ж цей. До того йдеш, поставив собі за ціль. Христинка, ким мрієш, можливо, бути в майбутньому? Я також дуже хочу стати хореографом. Дуже хочу. Я ще декілька років тому про це мріяла, щоб вирости і стати також тренером, як наші тренери. І ви вже мені тут говорили, що ви займаєтеся перед самим виступом 5 разів на тиждень. По скільки годин йдуть тренування? Дві години. Дві години, так. Ну, в п'ятницю тільки по півтора. Що порадити тим, що хто не танцює, а хоче почати? Що там індивідуальні по 45 хвилин, може бути там по багато. Ого, і ви так дуже. Так. От від вас така порада, ви як від професіоналів, як півфіналістів та фіналістів чемпіонату світу. Розкажіть, поділіться такими враженнями. Ну, треба перше мати бажання. Ходити на різні заняття, індивідуальні, їздити на самі конкурси, щоб бачити свій результат і ставати кращим і кращим. Володя, що порекомендуєш? Також головне бажання, але головне, що не тільки ти відвідуєш там заняття чи індивідуальні заняття, потрібно після цього або перед тим обов'язково відпрацьовувати, щоб засвоїти ту інформацію. Тоді набагато краще станеш танцювати. Я згоден, я повністю підтримую. Але що я можу то сказати, що не просто треба просто станцювати, просто такого станцювати, отако, і просто відтанцювати. Треба станцювати на всю силу тако. І треба дуже сильно тренуватися, щоб було круто. Круто. Ну, так, треба. Ну, я також так думаю, що треба мати своє бажання. Ну, треба, ну, головне хотіти ходити на заняття, так я не хочу, я не можу. Не лінуватися, так. Ну, якщо ти хочеш якогось результату, то не потрібно лінуватися. Треба, ну, якщо ти поставив собі якусь ціль, то треба до неї йти. Там тренуватися, приходити на заняття. Хто вас підтримує? Вас підтримують батьки, ваші педагоги. От коли ви отримуєте медаль, що для вас медаль? Чи вмієте ви от приймати цю перемогу? Пишаєтесь? Чи вже такі прям зірку ловите і все? Пишаємося, радіємо. Перед виходом на паркет наш тренер, то він нам говорить, що ми всі одна команда. Якщо ми там хтось не прийшов, а інший прийшов в фінал, то ми маємо його підтримувати, радуватися за нього. Ну, ми маємо бути однією сильною командою. Ну, тобто вас виховують такі цінності, закладають, що ви дійсно не є конкурентами один між одним, а є підтримкою і дійсно командою. І дуже вам дякую, що ви поділилися своїми враженнями і прийшли такі усміхнені, радісні, позитивні, прекрасні. Я бажаю вам тільки перемог, побільше медалей, побільше кубків і побільше таких різних чемпіонатів по цілому світу. В моїй студії була Олена Савчук, Володимир Захаренко, Костянтин Гоголь та Христина Щур. Зараз я чекаю на ваших тренерів та ще ваших друзів, ваших танцівників, а ми продовжуємо. Не перемикайтесь! Так, як я і обіцяла, друзі, до мене завітали тренери танцювальних бальних танців Олександр та Катерина Муллєр, а також їхні танцівники Роман Качмарчик та Анастасія Рубаха-Рубаха. Вітаю вас у студії, рада вас бачити. Щойно спілкувалася з вашими підопічними, з вашими півфіналістами та фіналістами чемпіонату світу у Голландії. Ви також там були. Розкажіть, ви як тренери, що вкладали у своїх танцівників, які, можливо, мотиваційні настанови давали їм перед виходом на сцену? І чи було це для вас хвилююче та відповідально, адже така місія на вас була поставлена? Головне було їх підготувати. Це чим ми займалися всі наші роки їхнього танцювання, це дуже багато часу зайняло.
А вже безпосередньо перед самим стартом старалися їх налаштувати, щоб вони в першу чергу не боялися. Не боялися танцювати і так само не боялися програти. Бо коли ти виходиш на паркет і ти дуже сильно переживаєш, як же ж ти станцюєш, який в тебе буде результат, і коли ти боїшся програти, то це саме більше блокує дитину, людину, коли вона щось робить. Тому налаштовували просто виходити, танцювати, показати все, що вони вміють, і отримувати якесь від цього насолоду. Катерина, як тобі працюється з дітьми? Чи любиш ти цю справу? Наскільки вона тебе заряджає? Енергетично це дуже затратно. І вони всі, ну, у вас так багато дітей, що ви така багатодітна родина, можна сказати. Так, енергетично це дуже затратно. Ну, але повернулися з Голландії і так крила виросли, звичайно, до роботи, але зараз вже трошки відчувається втома, тому що був такий насичений це півріччя, готувалися дуже, і, чесно, хочеться вже трошки відпочити і нам, і дітям, тому зараз дотанцюємо останні змагання, такі відповідальні, і трошечки будемо відпочивати, напевно. До канікул. Ну, до канікул далеко, але принаймні вже навантаження буде трошечки менше. Робота надихає, це те, чим ми живемо все своє життя. Тому, звичайно, по-різному бувають різні дні, буває краще, гірше, але в основному це те, що ми любимо. Загалом, під час приготування мені вже ділилися ваші учні, що готувалися 3 місяці, 5 разів на тиждень, ще плюс індивідуальні по 45 хвилин. Розкажіть про цю підготовку. Як, от, наприклад, скільки сил було потрачено на те, щоб дійсно війти у фінал? У фінал скільки війшло взагалі танцівників? Готувалися ми не 3 місяці, а так, як я казав, все життя. Бо щоб добре виступити на чемпіонаті світу, недостатньо просто отак за півроку навіть до цих змагань вирішити, все, ми готуємося і ми туди їдемо. Ні, це потрібно все своє життя. От якщо їм зараз 11 років, вони почали танцювати хто з 6 років, хто з 7 приблизно. І можна сказати, це все була підготовка до цього чемпіонату світу. Звичайно, останніх півроку, коли ми вже прийняли рішення з батьками, що ми точно їдемо, однозначно наші навантаження збільшились і як в фізичному, так і в моральному, емоційному плані. Але готувалися діти, вони молодці, все витримали. Ми теж молодці, тренери це все витримали. Батьки молодці, дотерпіли, тому що жодне танцювання дитяче неможливе без активної участі батьків. Тому ми всім вдячні за це, що вони всі зробили. Анастасія, скажи мені, будь ласка, як тобі танцювалося? Розкажи про свого партнера і скільки часу ти займаєшся танцями? Я займаюся 7 років, і це було тяжко. З партнером також це було тяжко. І коли ми танцювали, ми надіялися на результат. І коли цей результат нам показали, то ми були дуже здивовані через те, що надіялися на це. І це було дуже... Дуже круто. Дуже круто. Ну, взагалі, ви бомбові, уявляєте, наскільки, який у вас рівень підготовки? Роман, розкажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалося саме під час чемпіонату? Мені найбільше сподобалась оця площадка. Вона була надзвичайно велика і суддійство. Були дуже класні судді з різних куточків світу. Тобто, що вони критично оцінювали, ніхто нікого не було такого заангажованого і було все справедливо. Так. На рахунок того, як вам тренували, як ви тренувалися, чи бувало так, що ви хотіли здатися і сказати, все, я не їду в Голландію. Бувало такі заняття, що після них ми думали, що це все, кінець, але після другого заняття ми надавалися і йшли, і поїхали і вирішили, що треба тренуватися далі. Треба тренуватися далі. Про що мрієш, Роман? Надалі бути таким, ну, їздити на такі чемпіонати, і на наступний рік я хочу виграти. Круто, щоб було перше місце, так? Так, хотілося. Загалом, ну, ви, Катерина та Олександр, виховуєте дітей так і сприймати і перемогу, та поразку. Такі цінності закладаєте, що для них медалі – це не все, що потрібно цей результат і цей шлях
помаленькими кроками до великої мрії ви закладаєте це. Як пояснюєте, як, можливо, практикуєте, як достукуєтесь, як підтримуєте, коли щось, можливо, не вдається? Взагалі, ми взагалі стараємося їм пояснювати, що от, яке б вони місце не зайняли, це не основне. Тому що, по-перше, в нас такий вид спорту, що оцінюють судді, і ти можеш станцювати дуже круто, але зайняти, там, допустимо, третє, четверте, п'яте місце. Можеш станцювати гірше, але були слабші суперники, і можеш виграти. Тому місце – це не саме головне. Головне – це те, що вони привчаються до дисципліни, вони привчаються здобувати все своїми руками, своїм трудом. І саме головне, це вони вчаться бути відповідальними. Тому що у нас зараз таке, на жаль, покоління, що не зовсім, не завжди відповідальність є, не завжди є дисципліна в дітях, в їхніх діях. Вони можуть собі дозволяти робити все, що хочуть, знають, що це буде. Їм нічого за то не буде, знаєте, безнаказаність. Тому наша головна така робота, яку ми проводимо, так, нам приємно, що діти там перемагають чи попадають туди, як вони фінали чемпіонату світу, але вони мають розуміти, що все, що вони хочуть досягнути, вони мають досягати це своїм тяжкою працею, що нічого їм так з неба не впаде. І вони можуть виграти змагання якісь, але ми їх можемо насварити, бо вони погано станцювали, розумієте? А можуть не виграти змагання, але ми бачимо ріст їхніх танцювання. Те, якими вони прийшли, так, і які вони зараз. Саме головне – це, чи вони станцювали краще, ніж попереднього, на попередніх змаганнях. Якщо є цей ріст, значить вони цей місяць, чи скільки часу, яка була різниця між змаганнями, значить вони прогресують. Так. Катерина, от ти розкажи про ріст. От навіть та цінники, що тут сидять поруч в мене, скажи про те, як вони змінилися, які вони прийшли в танцювальний клуб. У нас вони є зараз... навіть відео діток, як вони 2 роки тому, а тільки завжди знімаємо, і тільки ми починаємо вчити нові танці. І так, воно думає, що такі маленькі, ну як воно вивчиться. І тут прийшло якихось 2 роки, і вони вже в фіналі. І просто коли дивишся, порівнюєш, це диво дивуєшся. Нам дуже часто аж самим не віриться, що як таке могло статися, що от вони ніби як навіть ходити не вміють, а тут вони вже танцюють такі речі, як дорослі. Ну і на тренуваннях навіть вчора діти танцювали, і великі змагання завжди заряджають. І завжди це величезний досвід, і вони дивляться на старших, на досвідченіших, і хочеш, не хочеш, а станеш кращим. І от я дивлюсь, вони вчора такі вже свідоміші і рухаються по-інакшому, тому в нас ще все попереду. Яка вікова категорія переважно їздила в Голландію на чемпіонат світу? Чи різні вікові категорії? Чи основному? Ми возили 3 пари до 12 років і 4 пари до 16 років. Угу. Тобто і представники і менших, і старших також мають свої певні здобутки. Ну, дуже круто. Наскільки ви підготували всіх? Як вас змінила от школа і сама поїздка в Голландію, Анастасійка? Ну, спочатку я жаліла, що не буду в школі, а потім я зрозуміла, що це не настільки важливо, як те, що я там пережила. І це змотивувало, щоб далі їздити на круті змагання і рухатись далі. А в тебе, Роман, які були відчуття, переживання? Я насправді дуже хотів туди попасти, в це місце, в оцей Асен, і стати фіналістом чемпіонату світу. Мама дуже переживала, і я дякую батькам, що відвезли мене туди. Круто. Що побажаєте нашим глядачам? Ну, щоб вони ніколи не здавалися і йшли далі. Так. І ми хочемо так побажати так само всім іншим парам, щоб вони змогли пережити ці відчуття, які пережили ми як тренери, як пари, які, тому що коли ти стоїш і очікуєш результат, ти не знаєш наперед, чи ти прийшов, чи не прийшов. І це все оголошують в мікрофон за останню секунду перед тим, як ти маєш вийти. І стоїть, допустимо, 12 пар,
а шість тільки проходить фінал. І ведучий оголошує, і ти чекаєш, чи назвуть твій номер, чи не назвуть. І коли називають твій номер, це треба бачити ці результати. Ці емоції. І ти вже маєш зразу виходити на паркет, зразу танцювати. Ти навіть не можеш собі справитись з емоціями. Там у нас Оленка вийшла, вона почула, що вона вже хоче ніби як святкувати, а вона має стояти, і в неї вже видно, там майже сльози течуть, розумієте? І оці всі емоції, то ми от бажаємо дійсно, щоб всі пережили і відчули, що це насправді, що таке насправді бальні танці і того рівня, на який ми працюємо. Тому що є різні конкурси, є різні змагання, але от коли ти на самих кращих і змагаєшся серед кращих, і тебе оцінюють самі кращі, оце дійсно варто результату і тої праці, яку вони всі вкладають. Дуже вам дякую, що ви завітали до мене в студії, що ви поділилися своїми емоціями, своїм зарядом позитиву. Це були Олександр та Катерина Муляр, Роман Качмарчик та Анастасія Рубаха-Рубаха. Це була програма «Така, як є», друзі. До зустрічі!